Звук повітряної тривоги за понад рік повномасштабної війни кропивничани чують ледь не щодня. Загалом тривога в області тривала понад 820 годин. Система, що працює в області, встановлена ще в радянські часи. Костянтин Дружинін розказує, за яким принципом запускають сигнал тривоги. Наш оперативний черговий, який цілодобово чергує на пункті управління голови обласної адміністрації, отримує цей сигнал від оперативного чергового ДСНС України. І вже далі, відповідно, який надійшов сигнал, вмикає систему оповіщення. Система працює на основі ліній телефонного зв'язку, втім частина з них вже не експлуатується. Відтак, зараз працює лише 185 сирен по області. В Кропивницькому їх 34. Їх вмикають на місцях вручну. Аби донести інформацію про небезпеку, широко використовують соцмережі та месенджери. Знаходяться вони, в принципі, в різних мікрорайонах нашого міста. І, як ви бачите, в принципі, вони повністю покривають територію міста. Сигнал, що його чують кропивничани, це звук електромеханічної сирени. Серед надзвичайників має назву «Увага всім». Втім, він з'явився ще у 1799 році. Його винайшов британський фізик Джон Робісон. Сигнал використовували як музичний інструмент. Втім, все змінили світові війни. У вересні 1939 року, коли вперше нацистська Німеччина бомбардувала Лондон, тоді було і застосовано саме ось таку систему сповіщення у вигляді звуку сирени. На сьогоднішній день ця система, вона фактично зберегла той самий принцип. Всі сирени працюють за допомогою електроенергії. До винайдення сирен як систему оповіщення люди використовували церковні дзвони. В окремих випадках їх використовують і нині. Втім, в області поступово переходять на цифрові системи оповіщення. Блок у нас оснащений елементом живлення, який забезпечує його безперебійну роботу в умовах відсутності електропостачання протягом 24 годин. Наразі в області тестують вже 120 нових блоків систем оповіщення. Вони працюватимуть автоматично. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.